Сьогодні я маю честь вітати вас від імені групи народних депутатів України, які створили в парламенті міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» задля вирішення загальної проблеми, забезпечення та утвердження рівності чоловіків і жінок. Це об'єднання було створено в парламенті нещодавно, 6 грудня. Воно при своєму утворенні нараховувало тільки 15 народних депутатів, серед яких є як жінки, так і чоловіки. Але вже зараз майже 12 чоловік виявили згоду долучитися до нас, і я думаю, що надалі нас ставатиме все більше. Я дуже рада представляти на цій конференції наше об'єднання, адже будь-яка можливість заявити про намір українських парламентарів працювати в напрямку утвердження рівних прав і можливостей жінок і чоловіків є надзвичайно важливою. Особливо важливо робити це саме зараз, коли відбувається інституціалізація євроінтеграційних процесів. І саме зараз важливо говорити і робити все можливе для того, щоб утверджувати в Україні домінування європейських цінностей, традицій, норм та демократичних стандартів, забезпечення прав людини. І ми зараз говоримо про те, що Україна будує суспільство рівних можливостей. Показовим є той факт, що рівнем показника оцінки гендерної рівності Україна останніми роками втрачає свої позиції. У 2010 році Україна зайняла 63 місце із 134 країн, що були включені до рейтингу. Втім, справа не у рейтингах і відсотках. Нерівність та дискримінація є економічно невигідною для любої держави, для нашої держави також. Так, неврахування потенціалу жінок у економіці та політиці призводить до однобокості рішень, зменшення кількості економічно активного населення та призупинення росту валового внутрішнього продукту. Усвідомлюючи важливість для розвитку нашої країни гендерних перетворень, депутати об'єднання «Рівні можливості» ставлять собі на мету сприяти розробці і внесенню на розгляд Верховної Ради України законопроєктів, спрямованих на приведення законодавства України у сфері гендерної рівності у відповідність до законодавства Європейського Союзу, затвердження таких законопроєктів, у тому числі інноваційно, іншими суб'єктами законодавчої ініціативи. Проводити моніторинг процесів, пов'язаних з розвитком та реалізацією гендерної політики в усіх сферах суспільного життя. Здійснювати аналіз виконання нормативно-правових актів, спрямованих на реалізацію політики рівних можливостей, захист прав жінки, покращення становища жінки у суспільстві. Сприяти інформуванню громадян України про державну політику гендерної рівності і підтримувати контакт з громадськими і неурядовими організаціями, які працюють з цією проблематикою. Я хочу також повідомити вам, що наступного тижня вже підготовлено і буде наступного тижня поданий і зареєстрований проєкт закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо врегулювання питання відповідальності за вчинене насильство в сім'ї, за трьома підписами Ковалевська, Іращенка, Кондратюк. І мені дуже приємно, що це приклад такої плідної співпраці з проєктом програми «Рівних можливостей і прав жінок в Україні». Виступаючи за досягнення гендерної рівності, ми тим самим підкреслюємо як необхідність подолання дискримінації по відношенню до жінок, так і тих проявів гендерної нерівності, які роблять вразливими і чоловіків. Ми будемо працювати над адаптацією і гармонізацією законодавства України в цьому питанні з законодавством Європейського Союзу і вдосконалювати цю законодавчу базу про ті проблеми, про які говорив пан Хосе Роман Лора. Прикладів тому, як нерівність погіршує наше життя, як вона гальмує розвиток країни, як вона створює загрози для національної безпеки, можна навести чимало. Тож, усвідомлюючи важливість цих проблем, наше депутатське об'єднання у своїй діяльності має намір сприяти такому процесу вдосконалення законодавства. І у цій співпраці ми покладаємось на наше партнерство з міжнародними громадськими організаціями. І приклад такої плідної співпраці – це саме є наша співпраця з проєктом програми «Рівних можливостей і прав жінок в Україні». Ми дякуємо вам за цю співпрацю і сподіваємось на те, що і в подальшому ми будемо спільно і цілеспрямовано системно працювати задля досягнення рівності чоловіків і жінок в нашій країні. Дякую вам за увагу.